Україна проти Росії в міжнародних судах. Головні справи. Все, що ви хотіли знати про MH17 та розгляд справи у судовому комплексі «Східпол». І чим живуть Нідерланди. За тиждень до 6-ї річниці трагедії MH17 Нідерланди подали позов до Європейського суду з прав людини проти Росії за знищений 17 липня 2014 року у небі над Донбасом пасажирський літак рейсу MH17. Досягнення справедливості для 298 загиблих у трагедії MH17 та їхніх родичів є і залишатиметься пріоритетом уряду. Крок, який ми робимо сьогодні, подаючи позов до ЄСПЛ і тим самим максимально підтримуючи скарги родичів загиблих, наближає нас до цієї мети. Міністр закордонних справ Нідерландів Стеф Блок. У цій трагедії Селена Фредрік втратила свого 23-річного сина, який був на борту збитого літака разом зі своєю дівчиною. І хоча з дня катастрофи вже минуло 6 років, у кімнаті її сина й досі нічого не змінилося. Усе так, як було за його життя. Те, що Нідерланди подали позов проти Росії до Європейського суду з прав людини, вона вважає рішучим кроком. Каже, Росії буде все важче заперечувати свою причетність до збиття MH17. Кримінальний процес важливий, бо ми хочемо знати, що сталося, чому і хто в цьому винен. Справа Нідерланди проти Росії – це більше про відповідальність Росії як держави за те, що сталося. Після збиття MH17 родичі загиблих звернулися до Європейського суду з прав людини. Позовні заяви було подані у травні 2016 року та у листопаді 2018. Рідні звинувачують Росію у тому, що вона не виконала своє зобов'язання провести ефективне розслідування та у порушенні прав людини. Американський адвокат Джері Скіннер, який представляє інтереси родичів у Європейському суді з прав людини, каже, підтримка Нідерландами позовів рідних посилює тиск, який вони чинили, починаючи майже від дня атаки. Подача нідерландським урядом позову щодо притягнення Росії до відповідальності за загибель пасажирів і членів екіпажу рейсу малайзійських авіаліній 17 липня 2014 року є довгоочікуваним кроком. Весь цей час Росія губила докази, перешкоджала офіційному розслідуванню, захищала причетних осіб і свідків, створювала нескінченний потік неправдивих, сфабрикованих доказів та інформації, що лише вводили в оману. Поведінка Російської Федерації ображає моїх клієнтів і будь-яку мислячу людину, зацікавлену в учиненні правосуддя. На цьому рейсі було 80 дітей. Росія вбила майбутнє. Ми повинні змусити її взяти на себе відповідальність, інакше дозволимо їй зробити наш світ менш цивілізованим. Європейський суд з прав людини – це міжнародний судовий орган, що має право розглядати скарги окремих осіб та міждержавні. Тож фактично поданий Нідерландами позов проти Росії – це офіційне визнання причетності Російської Федерації саме як держави до збиття MH17. Що також важливо, ви згадали родичів загиблих, для них є надзвичайно важливо, що Нідерланди не лише подали цей міждержавний позов, а також приєдналися до справи, яку вже ініціювали родичі загиблих. І це дуже символічно, що це відбувається, по суті, напередодні 6-ї річниці цієї трагічної події. Також Нідерланди розглядають можливість долучення інших держав до процесу проти Росії у Європейському суді з прав людини у справі MH17. Що стосується нашої держави, то ця пропозиція має бути вивчена з урахуванням усього комплексу питань і вже триваючих судових процесів, ініційованих нашою державою. Процес у Міжнародному суді ООН, є ще процес у тому ж суді з прав людини, яким опікується Міністерство юстиції, в Європейському суді з прав людини. Тому, якщо це буде корисно з міркувань
скажімо, забезпечення справедливості, доведення позиції України у питанні збиття MH17, то це питання буде вивчатися. Але вже на сьогодні я хочу підкреслити, що Україною вживаються досить потужні комплексні кроки для притягнення Російської Федерації як держави за її причетність до збиття MH17. Навпроти російського посольства у Гаазі родичі загиблих встановили ось цю лавочку. Тут написано: «Людяність вища за політику. Чекаємо на відповідальність та повну ясність». Саме тут щороку вони проводять акції протесту, встановлюючи 298 стільців, які символізують життя усіх, хто загинув на борту літака рейсу MH17.